Медичне приладдя застосовуватимуть в інфекційному відділенні анестезіології та інтенсивної терапії Тернопільської міської дитячої лікарні. Завідувач відділення демонструє обладнання, каже, з його допомогою діти зможуть швидше одужувати. Один апарат, як ви бачите, штучної вентиляції легень. Це інтелектуальний апарат, який думає навіть за лікаря і допомагає важким діткам швидше почати власну вентиляцію і таким чином швидше одужувати. А це другий апарат отримали Масімо, це також один з найкращих слідкуючих апаратів, показує частоту серцевих скорочень, пульсовий індекс, наповнення крові киснем. У цьому відділенні це другий апарат для штучної вентиляції легень, перший прилад вітчизняного виробництва, каже головний лікар Андрій Артемович. За його словами, ним лікарі користуються впродовж 14 років. Дана апаратура є трошки обмежена. Вона може наносити травму пацієнту тому, який має скомпрометовані легені, на жаль. Хоча, звичайно, можна підбирати такі режими, які цю травму зменшать до мінімуму. Проте якась потенційна невеличка небезпека завжди зберігається. Апаратура, яка ми сьогодні отримали, це виключає. На сьогоднішній день ми цілковито можемо експлуатувати апаратуру попередню і апаратуру нову. Кошти на медичне обладнання виділив благодійний фонд «Приватбанку». Допомагати просто, повідомила керівниця Тернопільського відділення банку Юлія Хаєцька. За її словами, цьогоріч вдруге передають допомогу цю дитячу лікарню. Фонд наповнюється всіма українцями по цілій країні. І вже безпосередньо в кожній області, як в міських, так і в дитячих лікарнях, ми вивчаємо потреби, яке обладнання необхідне, яке вкрай необхідне. Ми вже вдруге в цьому році вручаємо допомогу для дитячої міської лікарні. В лютому під час епідемії кору були закуплені медикаменти, які допомогли діткам одужати. Анастасія Чичко, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль.